Дякуємо нашим колегам за інформаційний випуск. У нас настав час рубрики «Ранковий гість». Ну і ви знаєте, попередньо ми в нашій кулінарній рубриці обговорили щось смачненьке, як завжди. А часто ми згадуємо і українську кухню, тому що наряду з візитівкою українським борщем є ще і варення. Так, бувайте, і скажу, чи не кожна жінка їх вміє готувати, але потрібна дійсно така майстерність. Так, я точно з тобою з цим погоджуюся і пропоную нам зараз не затягувати довго з такою, а взагалі пропозицією поїсти вареників, а говорити фестиваль вареників, який нещодавно відбувся на Черкащині. І з лауреатами цього фестивалю і переможцями за нього на найбільший вареник ми сьогодні поспілкуємось. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку! Доброго. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили брати участь у такому неординарному фестивалі? Ви знаєте, це, до речі, було юбілейне 15-те річне свято. От на Христинівщині, саме в селі Малесеосянівки, і Черкаське криве товариство українського козацтва вже традиційно бере в цьому участь. Не із-за того, що це популяризує нашу там кулінарію, нашу кухню, наші традиції українського народу, а саме із-за того, що це фестиваль, він благодійний. От, тому що на зібрані кошти ми завжди спрямовуємо їх для фронту, для перемоги нашої держави. От, і кожноріч, коли проводяться такі конкурси, зібрані кошти, вони передаються благодійно або ж на військові шпиталі для реабілітації наших учасників бойових дій, або ж безпосередньо на ці кошти закуповується те чи інше необхідне для фронту і нашим козацьким товариством відвозиться на фронт. А звідки взагалі були учасники і скільки їх було? Ну, цьогоріч було близько 20 столів. От на заході це свято, я вже сказав, щорічне, на яке приїздять не лише учасники районів, скажімо, Христинівського, а взагалі з Черкаської області, навіть Кіровоградська область, Вінницька область, Київська область беруть участь у цьому фестивалі. От, і це є таке доволі веселе свято, яке, знову ж таки, хочу повторитися, популяризує нашу українську традицію в плані приготування, тому що таких смачних вареників, які вміють готувати наші жінки-берегині, ну, ніде немає, окрім Черкаської і Полтавської області, це ми добре знаємо. З чим же готували там вареники? Я думаю, це краще запитання буде для нашої берегині, тому що для них стояла непосильна задача не впасти, як то кажуть на російській, в грязь лицем, от, і підготуватися до цього заходу. І тому ця вся ніша важка покладалася саме на наших берегинь. Тому я думаю, Вікторія Казьмирук, наша берегиня, от, розповість, як вони готували ці смачні вареники. Пані Вікторія, прошу вас, розповідайте всі секрети приготування до цього свята. Ви знаєте, взагалі дуже багато є різних видів тіста, і кожна господиня може і економніше, або навпаки, більш щедріше класти різні інгредієнти до тіста, саме і начинки різні. Нам було таке поставлено завдання краєвим товариством зробити дуже багато видів саме вареників. І, звісно, ж начинки ми вже імпровізували, начинки були з солоним сиром, із солодким сиром, капуста, капуста солодка, капуста солона також, картопля зі шкварками, картопля з печінкою, м'ясні вареники, вареники солодкі, ви знаєте, зараз якраз сезон різних фруктів та овочів. І, в принципі, це було не так і складно, але ж хотілося здивувати чимось, тому що кожного року, дивлячись, як в районах берегині просто українські жінки, які дійсно зараз вболівають, душа болить за долю нашої держави, за саме для того, щоб підтримати фронт, ми хотілося б відрізнятися різними і кількістю, і красою, можливо, якось подати там найбільший, найбільший рекорд навіть якийсь поставити на фестивалі. Ну, так і прийшла саме у мене така ідея. Можливо, можна так сказати, що наснилося, так? А, звісно, як в Україні, взагалі, за народними звичаями, всі повинні бути в парі. Так? І наснилось мені такі два вареники гарні, великі, одна дівчинка козачка, один козак великий, звісно ж, козаки мужніші, добріші, більші. І така ідея виникла, звісно, я зверталась до допомоги, тому що саме думали, як його реалізувати, да, цю ідею. Те, що ідея зробити великого козака, вареника і козачку, звісно, до нього берегиню.
думали декілька днів, як реалізувати. Вони були дуже смачними, я вам чесно кажу, тому що тісто було таке ж саме, як і ми ліпили основні вареники. Так? І начинки такі ж саме. Дівчинка у нас, козачка Берегиня, була з капустою солодка, а козак, ну, у нас вареник великий, який, до речі, найперше місце зайняв, рекорд по величині, по довжині 45 сантиметрів. Він отримав саме перше місце. Він був з картоплею, це ж якраз з картоплею з печінкою був то варений. А варили на пару. Шукала дуже велику таку, якби мис, щоб невелика була, і пар гарно проходив, і щоб можна було покласти його. Клала, звісно, попросила допомоги мами, бо сама не могла його, воно ж тісто, ви знаєте, воно грає. А чоловіка вже, як кажуть, козака, вирішили не тільки відварити, а ще й запекти трошки зверху, да, змастити яйце, щоб він був, ну, відрізнявся трошки, якби красивіший, можна такий засмаглий. Красиво. Ну, звісно, прикрасили його в формі, ну, як обличчя, да, обличчя козака, а дівчинка також мала там косичку свою, губки червоні, ось, і кучеряве волосся. Віталійович, ну, вже розповіли нам, що ось один результат – це на найбільший вареник був, так? Які ще перемоги вдалося отримати на цьому фестивалі? Ну, взагалі, загальне місце зайняло козацтво, друге місце. Тому що в номінації були там кількість вареників, якість вареників, оформлення стола, от і все інше, то звісно, що перше місце зайняла там Мала Севастянівка, вони якби на місці, місцеві, вони змогли краще підготуватися, бо все-таки наш шлях туди пролягав за 220 кілометрів, це 4 години їзди, все-таки було складно десь в цьому моменті. Але хочу сказати, що в цілому свято було дуже веселе, дуже цікаве. І учасники, і не лише учасники, люди, які брали в ньому участь в цьому заході, які просто випадково попали на цей захід, були в захваті від того, що взагалі вони давно бачили такі заходи, які проводяться от саме в цьому селі. Хочу завдячити нашому атаману Малосевастянівської козацької сотні Валерію Костюку, який, до речі, кожного року організовує за власний кошт і проводить ці заходи, тому що це людина з великим серцем, людина патріот, яка вболіває за Україну, яка робить все можливе і неможливе для того, щоб підтримати і військових, і, в національно-патріотичне виховання молоді вкладає свої зусилля. Тобто людина робить все для того, щоб культури, традиції і звичаї мали продовження в Україні. Ну що ж, про вареники ми поговорили. Наші колеги з Уманського телебачення побували на цьому святі і надали нам таку можливість побачити. Тож далі детальніше про свято вареників у нашому сюжеті. Вареники-ліпленики, божі хваленики, всі їх люблять та не всі ліплять. 15-те. Ювілейне свято українського вареника відзначили в Малій Севастіянівці, що на Христинівщині. Ціль цього свята – показати молоді, як варити страви, як співати українську пісню. З півтора десятки команд учасниць гастрономічного фестивалю презентували свої кулінарні доробки. Адже завдання не просто порадувати гостей і членів журі смачними наїдками, але й здивувати, вразити розміром, формою, начинкою, подачею. Варений, а цей печений вже. Вареник запечений. А кошти ми збираємо на допомогу армії. Свято вареника – це гастрономічний фестиваль вищого класу. По формі організації, продуманому дозвіллю, розвагам, зручному розташуванню, кількості гостей та географії учасників. Приїхали з Києва, я такого ще не бачила. Я не бачила, ну це справжнє українське свято. 15-й рік фестивалю відзначили ще й спортивним забігом на 10 кілометрів. Адже, на думку організаторів, спорт і здорове харчування – це нерозривні складові національного виховання молоді, гартування української нації.
нагородили і бігунів, і сестер Лягоцьких, маленьких чемпіонок, кікбоксерок. Уманщину достойно представила команда села Косенівка. Вареники, пироги і варениці, хліб, сало і до сала – все, як годиться для кращих друзів. З чим пиріжки? З яблучками. А вареники? А вареники з картоплею, з капустою, із сосисками, із вишнями. А що в нас? І з чим тільки, що було, сьогодні пили, все вкладали. Катерина Лаута, Любов Яковенко, Василь Звіздогляд, Михайло Мельник, Галина Горбачова, Марія Гриненко, Надія Марчук вже 10 років співають разом, аби зберегти рідну пісню і передати її нащадкам. Пливли вони, випливали, пливли вони, випливали, собі парочки шукав, а котора я без пари, а котора я без пари. Свято вареника в Малій Севастіянівці – це ще й традиційно благодійний захід збору коштів на підтримку української армії. Народні традиції, патріотичне виховання – в основі козацького руху. Тому партнерами фестивалю вареника вже багато років є Крайове товариство українського козацтва. Козаки, українці, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Слава Україні! Герої слава! Вареники – одна з найпоширеніших українських страв. Вони є вишуканим святковим делікатесом і щоденною виручалочкою господині, коли треба швидко і смачно наготувати велику родину. Адже начинка обмежується лише фантазією. А головне, що шанувальники, віддаючи перевагу одному виду, все ж готові їсти їх, аби з чим. Повертаємось до роботи у студії. Від такої легкої теми вареники проходимо до більш серйозної, тому що саме сьогодні відзначається четверта річниця Іловайської трагедії. Ми знаємо, що у козацькому товаристві є у вас такі козаки, військовослужбовці, які брали участь у Іловайському котлі. Розкажіть, хто саме ці військовослужбовці? Знаєте, 4 роки минули з такої трагедії. І хочу сказати, що саме наші козаки довелося пережити дуже страшне, побуваючи в цьому котлі. Із них це 2 козака, наш Щепурний Валерій із Свідіводської козацької сотні і Здир, Микола Здир, який командир розвідзводу. Сталося так, що саме вони, коли дали добро на проход коридором, вони пересувалися, власне кажучи, на своєму БТРі. І сталася така біда, що саме міна розірвалася близько біля їхнього БТРа, і їх от хвилю просто викинуло в поле, соняшникове поле, де вони вже там, звісно, ми знаємо, що в ці часи там було страшне, там розстрілювали, як в тіру на мішені, всі були просто відкриті, з усіх сторін йшли шквальні обстріли. Можливо, і повезло їм тим, що от хвилю їх викинули з цих БТРів, вони пролежали в цьому полі, отримали контузію, звісно, що. Але коли прийшли до тями, то зрозуміли, що це велика біда. І от майже 4 доби їм довелося цим полем, знаєте, курсувати. Вони не знали, в яку сторону йти, бо в яку сторону вони не посунуться з кожних сторін, йшов шквальний обстріл. Звісно, що хотілося і їсти, і пити. Доводилося, каже, соняшника обірвав, лускаєш те насіння. Дуже хотілося води пити, води ж не було нігде, приходилося пити просто з калюж, з балок воду, грязну воду. Але ж жара була сильна, жажда була сильна, і приходилося якби доходити до таких моментів, що важко навіть про це говорити, якщо вдуматися насправді, що було. Коли вони бачили на власні очі смерть своїх побратимів, своїх друзів, з якими вони щойно були поруч, з якими вони були в окопах, з якими вони були в казармах. Тут вони бачили, що люди безпомощні, і здійснити їм якусь допомогу, казати, вони були просто не в силі. Тому попали вони в полон. Звісно, що попали в полон, певний час знаходились в полоні, але ж потім відбулося так, що їх звільнили, і вони потрапили вже на Україну. Були поранені, все, пройшли реабілітацію. Звісно, що наше козацтво, Черкаське Крайове товариство українського козацтва,
зробили все можливе для того, щоб їм допомогти і знову відправити на фронт. Ми забезпечили їх і одягом, і предметами захисту, тому що все, що в них було із одягу, і з особистих речей, воно все згоріло на БТРі, тобто вони були без нічого абсолютно. От. А так як були це перші роки війни, ми знаємо, що забезпечення Збройних сил України було на доволі слабкому рівні. Все було майже за рахунок волонтерів, тому і цього разу також ми допомогли, чим змогли, щоб знову наші хлопці стали в строй і боронили нашу рідну землю. А як нині перебуває їхнє життя, чим вони займаються? Сьогодні хлопці вже трошечки, якби, ви знаєте, вони в нашому українському козацтві. Ходять з нами разом до навчальних закладів, в школи, в університети, розповідають сьогодні дітям про реалії війни, тим самим виховуючи патріотизм нашого молодого покоління. Знаєте, скільки раз було, що інколи зайняті хлопці, але коли скажеш там, Валерію чи Миколі, що треба піти до школи, вони ніколи не відмовляли. Більше того, Валерій особисто має свій транспортний засіб, то я скажу, що разів, близько 10 разів він особисто їздив як в якості волонтера на своєму особистому транспорті, і ми спільно з ним відвозили нашим хлопцям все необхідне для великої перемоги. Ви не сидите на місці, продовжуєте таку свою діяльність. Куди нині збираєте допомогу і що необхідно? Сьогодні, скажімо, вже скоро буде День знань, 1 вересня. Знову розпочнеться навчання в наших школах. І тому ми знову ж таки плануємо за допомогою наших дітей, бо саме вони більшими такими учасниками збору тих берегів, малюнків, ярмарок, які вони проводять. Знову збираємося їхати на передову. Сьогодні там є наші підрозділи, є наші козаки. До речі, хотів би сказати про одного нашого козака Росомаха Олександра Євгенійовича, який очолює сьогодні військово-цивільне співробітництво. Тобто це зв'язок між військовими і цивільною зоною. То буквально він щойно мені телефонував і говорив про те, що є необхідність в районі, в якому він сьогодні має відношення, а це район Сартани, Талаківки, Павлополь, Широкіне, Зайцево. Це саме там, де сьогодні спекотно. Дуже в такому занедбаному стані знаходяться дошкільні навчальні заклади. Шкільні навчальні заклади, яким мало приділяється уваги. І він просто просив нас, щоб наступна наша поїздка, ми її спрямували саме до дітей, щоб підтримати їх морально. І тому ми плануємо, знову ж таки, за допомогою черкаських шкіл, черкаських дітей, зібрати ту допомогу і відвести саме в садочки, в школи оцих прифронтових зон. Тож, шановні друзі, якщо у кого є яка така допомога, хто може долучитися, ви зараз на цих екранах бачите номер телефонів, з якими потрібно телефонувати, в кого ще є для дітей, саме як я розумію, все, що для школи потрібно, для десятків, а можете приносити і до нас на телерадіокомпанію, ми передамо і телегероючі, все це буде відправлено саме в ту зону тим людям, які цього потребують. Що ж, ми дякуємо, що ви завітали до нас на гостини. Бажаємо, аби допомога тривала, і наші телеглядачі, всі громадяни, які подивляться, дійсно допомагали, розуміли, що це досить важливо. Дякую. Дякуємо, що завітали до нас на гостини. Ну, а далі після музичної перерви ми повернемося до вас, любі наші друзі, розповімо ще одну цікаву інформацію. Ну, а зараз будемо передивитися патріотичний кліп українських музикантів.